Найбільший у світі літак амфібію допустили до польотів. Великогабаритний AG-600, сконструйований китайськими інженерами, пройшов усі тестові випробування. На сьогодні аналогів йому немає. Сам літак завдовжки 37 метрів, а розмах крил – майже 40. Він здатен підняти в небо за раз 370 тонн води. 12 тонн може забрати лише за 20 секунд. Такі судна стануть у пригоді для порятунку на морі та ліквідації лісових пожеж. Компанія-розробник вже отримала замовлення на 17 таких амфібій.